Ми продовжуємо знайомитися з колоритною оазою Сіва серед пісків Сахари у Єгипті. І сьогодні відвідаємо одразу кілька найцікавіших місць. Важко повірити, але тут пройшов дощ цієї ночі. Подивіться, Калабані, болото. Якщо заглянути у Вікіпедію, то там пише, що дощ тут в Сіві випадає 0-0-0, тобто щомісяця 0-0-0-0 опадів. І ми втрафили в той нуль так, що тут насправді випав дощ. І ніяких 0-0-0 нема. Є дощ, є, вночі падав дощ, уявляєте? Якщо ви приїхали в Сіву і думаєте, чим тут зайнятися, тут є чим зайнятися. Звісно, все єгипетське життя – це іншала, особливо Сіва. Це дуже все повільно, розслаблено, розмірено, все так ненапряжно, ну, окрім трафіку і купи людей і всякого такого, але загалом тут кайфіто. Є різні опції, тобто можна орендувати машину, можна з водієм, можна орендувати мікроавтобус, а можна ось такий тук-тук. Ми полюбили тук-туки, тому це наш транспорт. Вчора ми на ньому їздили і сьогодні ще поїдемо. Але були й пропозиції орендувати водія з осликом. Тобто дядько, який керував повозкою, мав ослика, каже, давайте, давайте, сідайте до мене, я вас повожу. Це класна опція, але я думаю, треба для того хоча б тиждень побути в Сіві, бо це доволі довго. У Сіві легко просто на вулиці знайти водія, з котрим можна відвідати кілька бажаних локацій протягом дня за 600 фунтів з усієї групи пасажирів. Що ми й зробили. Першою на маршруті буде так звана гора мерців або Джебель Аль-Маута – один із популярних туристичних об'єктів Сіви. На відміну від фортеці Шалі, вхід сюди платний 50 фунтів з дорослого, але безкоштовний для дітей. Цей пагорб неподалік від центру Сіви цікавий своїми прадавніми гробницями, які розміщені на схилах у великій кількості. Бачиш, Марко, це гробниця. Там колись ховали людей. Я знаю. Протягом 2,5 тисяч років. Уявляєш? Але тут вже заходили люди. Так. Тому що там сміття. Йдемо далі. Вон тут див, тут квадрат. Так, так. Я піду сюди. Це не хід. Як це часто бувало раніше з нами в Єгипті, не можна в цьому об'єкті знімати будь-якою камерою, але телефоном можна, тож я знімав на телефон. З вершини гори Мерців відкривається панорамний вид на всю оазу. Ти кермуєш, Марко? Я і він. Ми вдвох. Thank you.
Далі ми прямуємо до, мабуть, найвідомішого історичного об'єкта Сіви – храму оракула Амона. В античні часи він настільки славився, що навіть Олександр Великий вирішив подолати важкий шлях і дістався сюди крізь палючі піски пустелі. В наш час до цієї історії можна доторкнутися за 50 єгипетських фунтів. Отож, тут славнозвісний оракул підтвердив Олександру Македонському, що він має божественну силу, що він наділений такою супермогутньою силою від богів. Олександр Македонський сказав дякую, пішов до людей, сказав, я божество, зрозуміли, і ми зрозуміли. Ну і ще тут пише, я про це, правда, не знала, щойно довідалася, що тут є і могила Олександра Македонського, і великий ажіотаж сьогодні. Крім того, що Олександр Македонський просто сказав дякую, він ще був визнаний тут цим оракулом законним фараоном Єгипту, уявіть собі. І незабаром після цього він зробив дуже кілька вдалих походів проти персів, порозбивав їх і отримав дуже багато успіхів військових, напевно, завдяки саме цьому благословенню оракула. На сьогодні храм майже повністю перебуває у стані руїн. Проте головна його будівля частково реконструйована та реставрована. Тут стільки сходинок, що можна скинути кілька кілограмів. Оце так оракул тут жив. Кімнати порожні і щойно поштикатурені. А там? Тут якась зала. Привіт, Олександре Македонський, я великий оракул. Кажу тобі від імені богів, ти божество. О, дякую, великий оракул. А ти хто? Я оракул. З верхнього оглядового майданчика також відкривається чудовий вид на всю оазу Сіва. Дорогою до наступного об'єкта нас кропить все той же вкрай рідкісний пустельний дощ. Ого! Це останнє, чого ми тут сподівалися, скажу чесно. Тим часом минаємо басейн Клеопатри – ще одну популярну, але для нас не дуже цікаву точку, що створена тут виключно для голодних на сенсації туристів. Це так званий басейн Клеопатри. Кажуть, що вона тут купалася. Насправді це вигадка. Ніколи тут Клеопатри й не було. Що ж ти так розчаровуєш людей, Володя? Хтось свято в це вірить? Як так можна? Ну як? Це ти думаєш простий дощ зараз? Та ні, це Клеопатра плаче, що ти тут розказуєш цілому світу, що то неправда. Я з нею поплачу. Дощ нас покропив, змерзли, тепер ідемо грітися в гарячі термальні джерела. Або, як ще їх тут називають, hot springs. Одне з цих місць. Тут їх кілька в Сіві, і оце наше улюблене. Ми вже тут другий раз.
У Сіві є чимало термальних джерел, а біля них переважно будуються готелі різного класу або дешеві кемпи, як ось цей. У кожному з них зазвичай по кілька басейнів різних розмірів. Давай. Хочеш? Як водичка? Нормас. Це дуже-дуже-дуже тепла вода, як така гаряча ванна з специфічним запахом. Ну, ввечері вона пахла тухлими яйцями трошки, зараз вона пахне... гівном. Так. О, а ні-ні, тухлими яйцями теж віддає. Віддає, а може то просто хтось тут пукнув, я не знаю. Так, це я пукнув. Коротше, тут класно, і це зараз саме те ідеальне місце, яке мені потрібно після дощу. Бо дощ, до речі, був холодний, вітер такий здійнявся. А зараз це просто ідеально відмокати в цій теплій джерельній воді. А, клас. Це місце більше популярне вечорами. Ну, логічніше, коли температура опускається, вона тут справді опускається вночі, то приємніше покупатися в теплому, в гарячому басейні. Ці джерела працюють так, що вхід безкоштовний, але оплата є напій якийсь, щоб ви замовляли. Там можна фреші, коктейлі, можна чай. І це такий супер стронг, супер сильний чай, дуже смачний. Чорний чай з м'ятою. Також у Сіві ми відвідали дві чудові природні локації. Перша – гора Джебель-Дакрур, яка вважається найкращою точкою огляду всієї оази. Це якщо ви в Сіві і у вас раптом немає дрона, а в Єгипті у вас його немає, бо це заборонено, то у вас є принаймні гора Джебель-Дакрур. Другою природньою локацією і найбільш вражаючою стали піски пустелі за межами оази. Do you need help? Let me help you. No, take this with you. Yeah. Можемо взяти це з собою? А що це маєш? А це для вогню, Марко. Хоч це лише її окраїна, проте навіть тут ви відчуєте величну і сувору красу Сахари, цієї пустельної неосяжності. Це навіть важко говорити про це, бо тут такий спокій, такий особливий стан, таке особливе місце. О, ми в пустелі, в Сахарі, найбільші пустелі світу. Ви собі можете таке уявити? В Сахарі. І отам он Лівія десь уже скоро, там, буквально 50 кілометрів і вже Лівія. А позаду, позаду весь Єгипет. З
Схоже на якісь кошачі сліди великого звіра. Я не знаю, але знаю точно, що тут водяться леопарди. Сподіваюсь, він не близько від мене. دمعي كيف يصير ريتوني بالبارة ريتوني بالبارة محبوبي روح السمارة واخد عقلي محبوبي روح السمارة واخد عقلي كيف نعيش بلا كيف نقدر ننسى كيف نعيش بلا كيف نقدر ننسى ننسى موحد يا راه ننسى موحد يا راه